Упродовж 3 років в Кривому Розі точаться баталії щодо термінів виконання екологічних програм, які промислові гіганти вже мали би почати реалізовувати. По суті, тільки завдяки натиску громади строки модернізації заводів, які частково працюють ще за умовами сталінських часів, залишилися незмінними. Проте комбінати все одно не квапилися осучаснюватися, і держава навіть йшла на поступки, Суючи програми захисту довкілля. Я прослушал же статистики до этого, сколько людей у нас заболевают в год, какое количество людей, там 5 с чем-то тысяч, значит, умирают. Ну, давайте я сейчас умножу количество лет, за которые вы не выполнили ту программу, о которой договаривались, или то количество лет, которое вы перенесли, просто я умножу на 5,5 тысяч, да и все, я пойму просто, сколько стоит. А потом разделю, все очень просто посчитать, я легко могу посчитать. У нас вроде всех с арифметикой в школе было неплохо. Потом я умножу 3 на 5,5, получим 16,5 тысяч людей. После 16,5 тысяч я возьму ваши налоги, разделю на 16,5 тысяч людей и пойму, сколько стоит человек в Кривом Роге. Мы можем так подойти и поймем, может быть, нас с вами устраивает, и мы вам дадим 3-ю программу, которая будет не до 2021 года, а до 2028 года. Ну, а черт с ним, с этими криворожанами-то. Кому, як не криворіжанину Володимиру Зеленському, вже в ранзі президента розставити навіть не крапки над «і», а знак оклику. Це начебто і сталося, оскільки слідом за главою держави своє слово сказав і парламентський комітет з питань екологічної політики. Заборонити перенесення робіт, пов'язаних з природоохоронними заходами. Та минає ще кілька місяців, і північний гірничо-збагачувальний комбінат знову зриває терміни заміни фільтрів. Ціна питання – скорочення щорічних викидів майже на 200 тонн. Все починається спочатку. Громадські слухання, на яких команда групи «Метінвест» заспокоює спільноту власною статистикою. Ці зміряння проводились предприятием, либо подотчетно йому санстанції, так м'ягенько скажу. Хотелось бы иметь эти документы, а дальше мы уже решим, что с ними делать. Мы, общественность Кривого Рога, хотим знать, на каком основании была уменьшена санитарно-защитная зона в 2 с лишним раза. У нас есть система или точки мониторинга, которые показывают, что у нас превышений нету. Все, что вы сейчас говорите, это ваша фантазия. Поэтому я говорю о фактах. Слухання, наради, робочі групи, засідання і, зрештою, Криворізька міськрада знову йде на поступки. І це в той момент, коли, окрім екологічних проблем, профільна профспілка озвучує ще й проблеми суто виробничі. Зарплати до європейських не наближаються. І за 1,5 роки 9 загиблих на підприємстві. Ми вважаємо, що треба націоналізувати і продати тим інвесторам європейським, які погодяться платити при цій ціні на обкотиш хоч половину середньоєвропейської зарплати в цій галузі, 2000 євро. І припиниться ця монополія і шантаж влади з боку Ахметова. А вже під час запровадження в Україні карантинних обмежень Дніпропетровська облрада таки дозволяє гірничо-збагачувальному подбати про довкілля колись пізніше. Рішення ухвалюється навіть без обговорення. За 84, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. А вже на запит одного з депутатів Криворізької міськради управління екології міста відповідає. Комбінату дозволили перенести строки, оскільки підприємство знову про це попросило. Тож тепер все залежатиме від того, наскільки подібні прохання легко задовольняються. Слово за Мінекоенерго.